Підтримую, відновлюю, працюю. Під таким гаслом відбудеться Go Adapt Business Forum вже цієї суботи, 16 липня, у селі Нижнє Солотвино на Ужгородщині. Форум – це завжди люди. Люди, котрі діляться своїм досвідом, дають друг другу натхнення, мотивацію та можливість, що зробити далі. У всіх є однакові можливості, використовуйте їх та робіть свою справу ще краще. Організатори заходу – Центр підтримки підприємців «Дія Бізнес» в Ужгороді спільно з міжнародною організацією з міграції. Захід реалізується в рамках проєкту «Розвиток малих та середніх підприємств, економічна інтеграція внутрішньопереміщених осіб та відновлення бізнесу 2021-2024», що фінансується Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини через Німецький банк розвитку. Цей бізнес-захід для того, аби українські підприємці змогли прокачати свої навички. Go Adapt Business Forum складатиметься з двох частин – це освітнього бізнес-лекторію та практичного тренінгу. 5 спікерів, 5 гуру своєї справи будуть допомагати нашим підприємцям вдосконалити свої знання. Загалом півсотні підприємців зможуть безкоштовно взяти участь у бізнес-інтенсиві. Реєстрація вже відкрита.